так, можна, звичайно, і про це треба розуміти і пам'ятати, тому що зараз сезон не тільки ковіду, це взагалі осінньо-зимовий сезон, це сезон респіраторних вірусів, в тому числі і грипу. Тому було б дуже добре, якщо б людина вакцинувалася не тільки проти ковіду, а вакцинувалася проти грипу також. Є вакцини, вони відомі, вакцини актуальні, саме проти тих штамів вірусу, які циркулюють в цьому сезоні. Тому можна вакцинуватися, обидва зробити дві вакцинації, і тоді людина буде впевнена, що вона буде захищена. Тому що дійсно мікс-інфекція, вона можлива.